Прогноз погоди на понеділок, 30 січня. Схід сонця – 7 година 16 хвилин. Захід – 16 година 54 хвилини. Місяць у рибах – 4-та місячна доба. За народним календарем 30 січня у минулі часи називали Антон Перезимній. Саме цей день вважався серединою зими. Цього дня часто були відлиги, а вслід за ними наступали сильні морози. Звідси і прикмета, що зимовому теплу вірити не можна. Перезимник дасть надію, тепло, а потім обдурить, все морозом скрутить. Якщо на Антонія небо заволочувалось хмарами, очікували заметіль. Найнижчий показник температури – мінус 20,2 – в Миколаєві був зафіксований у 1947 році, а найвищий – плюс 12,4 – у 1979. А ось якою буде погода 30 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 30 січня 2017 року у Миколаєві та області зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опади малоймовірні, на дорогах слизько. Вітер східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск майже не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 778 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – близько 50%. В Миколаєві нічна температура – мінус 11 градусів, а в день – мінус 5 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 8, мінус 13, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 5 до 7 градусів нижче нуля. Це був прогноз погоди.